Прийшли окупанти до нас в Україну. Форма новенька, воєнні машини. Та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптям висорбати довбані щі. Та трохи в ущах перегрівся навар. Байрактар. До нас барани, для вас становлення великої страни, найкращий пастух, баранячий хутар. Байрактар. Байрактар. Їх доводи всяке озброєння різне, ракети, потужні машини залізні. У нас на всі доводи є коментар. Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу. З бандитів російських робить примар.